30% від запланованого – такі результати шостої хвилі мобілізації на Тернопільщині. Про це повідомив полковник Володимир Катинський на брифінгу. За його словами, серед причин, які впливають на хід мобілізації – дискредитація військових подій у ЗМІ, свідоме ухиляння від проходження служби та недоопрацювання органів місцевої влади. Ми виконали планове завдання майже на 30%. Це нас абсолютно не втішує і, на жаль, засоби масової інформації зовні продовжують негативний вплив на уми і серця наших людей. Крім того, заяви деяких політиків так само негативно впливають на проведення мобілізації. Але я думаю, що належним чином, принаймні, виходячи з ситуації, яка склалася в нашому патріотичному регіоні, який готовий захищати батьківщину, всім серцем і душою виборює незалежність України. Ми все ж таки зробимо те, щоб наші хлопці, які знаходяться на передовій, прибули додому якомога швидше. Зробимо все, я надіюсь, щоб вони потім не прибули сюди і не спитали всю громаду Тернопільщини, що ж ви зробили для захисту батьківщини? Вони стоять на передовій, а не на другій, третій лінії. Вони не дають сепаратистам зайти на територію, в тому числі і Тернопільської області. Вони перешкоджають діяльності російських найманців. І тому вони в повному праві зайти до нас і спитати, що ж ми зробили для захисту батьківщини. Тому я принаймні надію, що все ж таки кожен з тих, хто ховається, з тих, хто ухиляється, і тих, хто лежить на дивані і коментує, і пише тільки в інтернеті, всякий непотріб. Я думаю, що у них в мозгах має щось перевернутись. Тому що кожен, як перед суспільством, так і перед Господом Богом, стане відповідальність за те, що він зробив для рідної України. Також військовий комісар уже вкотре закликав з розумінням і відповідальністю діяти в умовах, в яких живе сьогодні наша держава. Також нагадую, що у нас йде відбір в прикордонну службу в Львівську область. Тому так само запрошую туди тих, хто хоче пов'язати подальше свою службу з прикордоном чи з кордоном. На сьогоднішній день там вже значно підвищено грошове забезпечення, а для військовослужбовців Збройних сил України вже розглядається питання щодо значного підвищення грошового забезпечення. Тому знову ж таки не зволікайте. Так само закликаю на військову службу за контрактом. В тому числі і військові частини, які дислокуються на території Тернопільської області. Це наша артилерійська бригада з місцем дислокації Тернопіль. Це Чортків. Це дві частини в Бережанах. Тому, будь ласка, всі молоді люди, які бажають присвятити себе Збройним силам, будь ласка, звертайтесь, ми вам оформимо і подамо військову частину для служби за контрактом. При тому, що я звертаю увагу, що військовослужбовці за контрактом отримують більше, ніж ті, які призвані по мобілізації. Або навіть ті, які заключають короткостроковий контракт по мобілізації, у них набагато більший діапазон для того, щоб можна було продовжити службу. Так само дуже багато підприємців в нашій області зголосилось взяти на роботу військовозобов'язаних, ті, які не працюють і стоять в центрах зайнятості на обліку. І під час мобілізації вони мають можливість отримати грошове забезпечення, причому я рахую, що нормальне грошове забезпечення від 4 до 6 тисяч, в залежності від якого підприємця. Протягом кожного місяця, прослуженого по мобілізації, крім того, в залежності від регіону надається грошова допомога від 15 до 20 тисяч гривень.
одноразово. І крім того, ці військовослужбовці будуть отримати грошове забезпечення в своїх військових частинах. Якщо ви складаєте це все разом, то варто, треба поставити питання, чи варто їхати за кордон за 300-400 доларів тільки тому, що там ви можете так само загинути в ДТП, на будівництвах і просто від негідників, які можуть вструмити ніж в спину чи в бік. І за це так само не будуть нести відповідальності. Тому що ми, українці, там за кордоном, ну, на жаль, не маємо таких прав, як місцеві жителі. А отут на сьогоднішній день іде становлення держави, і кожному буде дана оцінка, який він вклад вніс в обороноздатність держави. Що він зробив для того, щоб підняти престиж нашої України? І надаються дуже багато можливостей, знову ж таки, для того, щоб заробити гроші. А для справжніх патріотів, я думаю, що гроші – це не основне. Але принаймні і соціальне забезпечення, і в подальшому статус учасника бойових дій дають багато можливостей людині, в першу чергу, захистити свою сім'ю, в тому числі і по комунальній лінії, і перспектива в подальшому росту кар'єрного. Як на державній службі, так і будучи в будь-якому бізнесі. Безкоштовне санаторне лікування пропонує ряд медичних реабілітаційних закладів, зокрема у Більше Золотому та Микулинцях. Всі учасники бойових дій, які повертаються додому, мають можливість пройти реабілітацію в наших центрах реабілітаційних, в усіх військово-медичних клінічних центрах, а також як в місті Тернополі, так і в Заліщиках і по інших лікувальних закладах цивільних пройти курс реабілітації. Діти, знову ж таки, учасників антитерористичної операції, чи ті, які повернулись, чи ті, які знаходяться в зоні АТО, мають можливість ще поїхати на відпочинок в Польщу, в Грузію. Також от збиралась група, мала поїхати в Хорватію. І цим не треба зволікати, тому що діти, які на сьогоднішній день обмежені батьківською ласкою, батьків, які знаходяться на передовій, мають забезпечені бути ласкою від всіх патріотів, і в тому числі і від держави, що відповідно робиться у нас в Тернопільщині, я рахую, на належному рівні. Після проведеного призову мобілізовані, тобто військовослужбовці, призвані під час мобілізації, які отримали травми, поранення або захворіли під час виконання службових обов'язків, медична допомога надається лікувальними закладами Міністерства оборони України. Лікування проходить безкоштовно. Ну і після демобілізації у нас працюють в області реабілітаційні центри, це є санаторій Більше Золоте та санаторій Медобори, де демобілізованим надається також повний спектр реабілітації повністю безкоштовно. Також у комісаріаті нагадали про пільги, якими забезпечує держава військовослужбовців. Офіційно посвідчення учасника АТО уже чи то лише мають 344 бійці з Тернопільщини. Якщо немає підтверджуючих документів, то направляється запит в військову частину, і військова частина дає відповідь. Тобто так, щоб людина не прийшла з якимись папірцями, його відправили, зовсім немає. Однозначно доводиться до кінця роботи. Результат ви бачите, що зараз на опрацюванні знаходяться всього-навсього 4 справи. По заявам 344 виконано із 348 заяв, які були подані. Зокрема, така пільга, як безоплатне забезпечення санаторно-курортним лікуванням або обмеження компенсації вартості самостійного санаторно-курортного лікування, 75% знижка плати за користуванням житлом, 75% знижка плати за користування комунальними послугами, безплатний проїзд усіма видами міського пасажирського транспорту. Першочергове обслуговування в лікувально-профілактичних закладах, використання чергової щорічної відпустки у зручний для них час, а також одержання додаткової відпустки із збереженням заробітної плати строком на 14 календарних днів.
Також даним військовослужбовцям при поданні відповідних заяв до органів місцевого самоврядування їм виділяються земельні ділянки для будівництва, це в межах міста або села, також для ведення садівництва, дачного і ведення фермерського господарства. Крім того, військовослужбовцям далі продовжується виплачуватись винагорода за безпосередню участь в бойових діях, за знищення техніки і також за виконання успішного завдання. Сам був свідком того, що документи оформляються. На сьогоднішній день дуже багато виплат проведено. При будь-якому бойовому зіткненні військовослужбовцям виплачується всьому підрозділу по 1000 гривень в день. Також багато виділяє виплат пройшло по виконанню бойового завдання. Це на підрозділу виплачується суми там і по 50 тисяч, і по 60 тисяч, а також по самі знищення техніки. Як сьогодні вже заявляло Міністерство оборони, вже близько 40 мільйонів виплачено гривень військовослужбовцям за участь в бойових діях. Також велика сума виплачена і по виконанню успішних завдань. Чи буде сьома хвиля мобілізації і чи доцільна, доки шоста ще не завершилася, залежить від багатьох чинників. І так наразі коментувати немає сенсу.